Ми знаходимося в селі Труханів. Це Бескиди, початок Карпатських гір. Село Труханів – дуже давнє село. Історія його сягає в глибину віків. Ми знаходимося на фоні церкви, яка присвячена в честь і пам'ять святого отця Николая. Церква дуже старенька, їй більше 300 років. Я тут настоятелем вже 40 років. Дивимося у майбутнє. Є тут ідея з допомогою стрийських організаторів, таке як пані Оля, побудувати в Труханові такий духовний центр, можна сказати. Духовний центр, який повинен сприяти вихованню молодого покоління та взагалі вихованню людини. Виховується дитина в батьків вдома, в домашніх умовах, виховується дитина в школі, виховується людина, дитина в церкві. Ще буде виховуватися і в цьому центрі, який буде мати дуже благородну місію. Дуже благородну місію полягатиме в тому, виховувати в духовному сенсі, виховувати в патріотичному дусі, в любові до своєї батьківщини і просто виховувати в любові до людей. Коли приїдемо в Верхнє Синєвидне, бачимо інфраструктуру в Верхньому Синєвидному. Ну, одначе, зосередимо свою увагу на церкві, яка стоїть на верху гори. Ця церква має історичне давнє минуле. Колись Галицько-Волинський літопис описує про той час. І на місці, де зараз стоїть ця церква дерев'яна, стояв колись монастир Пресвятої Богородиці. Хроніка історична не свідчить, якої назви іменно монастир. Просто монастир Пресвятої Богородиці. І сталося так, що князь Данило Галицький хотів породичатися з угорським королем Беллою, щоб він видав за його сина Лева, одружити Лева і Констанцію, дочку угорського короля. Одначе з того родичання нічого не вийшло, і коли князь Данило Галицький вертався з Угрів, з Угорщини, тобто, він заночував в Верхньому Синєвидному монастирі Пресвятої Богородиці.